Перед відправленням призовники збираються на плацу Тернопільського обласного військкомату. Максиму Гецько з Великих Гаїв 20 років. Він закінчив Тернопільський технічний коледж. Зараз в тяжкі часи треба щось робити для тої країни. Чим зможе, тим поможе. Буду вчитися, і бігати, і стріляти. Що скаже, то буду робити. А мені цікаво, що там завтра буде вже, ніби налисто пострижуть, скільки там бігати треба буде, яка у нас частина буде, скільки зі мною буде спати в одній казармі людей. На службу до армії хлопця проводжає мама. Не хотіла пускати, отобрала його вибір. Тяжкі часи зараз трошки, і хвилююся. Ще маю сина, старший син відслужив, все добре. Ну і тепер цей пішов служити. Ну не буде він бігав, не буде він ховався. 24-річний Борис Валецький з села Кімната Кременецького району закінчив Тернопільський педагогічний університет. Працював на виробництві. Прийшов медогляд тут, в ОЗП, і отримав повістку вже в військову частину. Деякі мої друзі так само були на строковій військовій службі півтори року. Казали, що досить непогано. 22-річний Степан Нагаєвський з села Помірці Бучицького району за фахом учитель образотворчого мистецтва. Закінчив Кременецьку педагогічну академію. Я знав, що закінчу навчання, там відпочину чуть-чуть і відповідно потім піду до армії. Я був готовий до цього. Учебку я пройду в Старичах, а потім мене відправлять до Києва в президентські війська. Я хочу від армії перш за все підтягнути свою фізичну форму, отримати військові звання в плані ведення бойових дій. Це ж в нас стан зараз в країні не дуже стабільний, тому ніколи не можеш знати, що може бути в майбутньому. Духовно мене вся сім'я проживає, просто не було можливості приїхати. Призовники служитимуть у прикордонних військах Збройних сил України, Державній службі транспорту, Національній гвардії України, повідомив Олександр Скумбрій. Ми здійснили підготовчі заходи до призову, здійснили оповіщення всіх, хто підлягає призову. Нагадаю, що це юнаки або чоловіки віком від 20 до 27 років. В подальшому відправки будуть здійснюватись до середини грудня. Графік відправок у нас такий складений. В основному кожен тиждень. От завданням обласний військовий комісаріат впорається, на відміну, як завжди. Аналіз ще буде проведений. Призов тільки почався з 1 жовтня, сьогодні 9 число. Я так сказати одразу не можу, але звичайно ухиляються, ховаються, за кордон виїжджають під виглядом заробітку і таке інше. На службу у Збройних силах України призовників благословив священник. Проводжають їх зі збірного пункту обласного військового комісаріату під музичний супровід військового оркестру Тернопільського гарнізону. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.